сьогодні ми вітаємо з Днем архітектора, усіх архітекторів. Хочемо побажати креативного мислення, цікавих і перспективних проєктів. І от сьогодні до моєї студії завітав не менш цікавий архітектор. Хочу вам представити свого сьогоднішнього ранкового гостя Віктор Глеба. Доброго ранку. І дякую вам, що ви все ж таки знайшли час на наш ранковий ефір. Вам дякую. Дивіться, давайте розпочнемо з того, взагалі, от я люблю знайомитися з людьми, з їхніми професіями через те, як вони саме ставляться до своєї професії. От на вашу думку, архітектор – це хто і що це для вас означає? Ну, як казала Проня Прокоповна, значить, ми з вами щось одно, а я як архітектор можу сказати спочатку привітатись, добрий день, і по-перше, привітати архітекторів. Я вітаю всіх зодчих, всіх, хто пам'ятає, хто такий Амінхотеп, і всіх, хто відрізняє генплан від кадастру. Тобто я вітаю архітекторів з професійним святом. І бажаю ні Рішини, ні Кульмана. І хочу, скажімо так, розпочати нашу з вами бесіду і знайомство з тим, що архітектура для кожного – це щось одне, щось власне, персональне, незалежно, він архітектор чи ні. Ось я маю сертифікат архітектора містобудівника і стверджую, що будь-який об'єкт архітектури починається з містобудування, з обмежень, параметрів архітектурних. Дехто говорить, що архітектура – це виключно фасад, хтось говорить, це комфортність, зручність. І ось Гьоте сказав, що архітектура – це застигла музика в камені. І ну, давайте подивимося на Майдан Незалежності. Тоді я б сказав, що архітектура Майдану Незалежності – це застигла музика Поплавського. І тому, якщо ви хочете поговорити про щось хороше, це одне, про щось погане – це друге. Про некрасиве теж можемо поговорити, але сьогодні Міжнародний день архітектора. І наголошую, друзі, що Міжнародний день архітектора у всьому світі святкується, а День українського архітектора святкується 1 липня, а не сьогодні. І оця розбіжність між датами дуже серйозно маркує нашу відмінність від тих міжнародних правил і стандартів, які існують в архітектурі. Ось, знаєте, ви все ж таки відокремили, скажімо так, Україну, українську архітектуру, і ось одразу хочеться перейти в центр України, в Київ. І ось у мене до вас таке запитання. Скільки на сьогоднішній день, чи можете ви нам сказати, налічуються саме будівель, які вважаються архітектурними пам'ятками українськими, і які все ж таки вимагають зараз того, щоб до них більше звертали уваги? Хороше запитання. Архітектура, архітектурні пам'ятники. Я почав би трошки з іншого. А хто регулює цю сферу? От у нас так стало, що архітектори насправді не регулюють сферу архітектурних пам'яток. Всякі балалаєчники, баяністи, танцюристи в Міністерстві культури і в Департаменті охорони культурної спадщини КМДА займаються охороною архітектурних пам'яток. Чому так сталося? Тому що Міністерство регіонального розвитку відповідає за будівництво в цілому, а Міністерство культури, до речі, ще питання, чи є в нас ця культура архітектурна, так от Міністерство культури відповідає за архітектуру пам'яток. І в цьому причина тієї ситуації, яка склалася за останні десятиліття, рівно 10 років. І рішення Київради, яке було нещодавно прийняте про мораторій, до цього рішення було 119 об'єктів додано нових, нововиявлених пам'яток. 2500 пам'яток було інвентаризовано, описано. Це тільки я про Київ говорю. Нововиявлених і виявлених, і дійсно пам'яток. Було з 2006 по 2009 рік запротокольовано і оформлено, але чомусь вони замість того, щоб опинитись в Міністерстві регіонального розвитку, в Міністерстві культури, чомусь стали невід'ємною частиною кримінальних справ, зокрема по такому персонажу, як Кухаренко. І тому вся робота, яка була проведена по інвентаризації пам'яток, вона зараз лежить в архівах кримінальних справ. А рішення, яке прийняли депутати в жовтні, воно є популістичним, там просто рекомендовано власнику будівлі не вчиняти яких-небудь будівельних дій. І тому в День архітектора, в День архітектури міжнародної, я все-таки хотів би закликати не займатись
новоділами, не займатися цим приліплюванням арочок, якихось ліпнини, якоїсь пінопластової на фасад, а чітко відокремити, що є пам'яткою, де є предмет охорони, наприклад, фасад або інтер'єр, дах, карниз, вхідна група, тобто що є, власне, ознакою цієї пам'ятки. І в яких параметрах? А тоді вже говорити про захист, охорону чи збереження. Ви ж як спитали, і скільки в нас є пам'яток, да? І що вони є? Сьогодні було 2500, завтра буде 2000, післязавтра 100. Будинок Уткіна – це пам'ятка? Ні, вона в реєстрі не відображена. Що вважати пам'яткою? Те, що міністерство, департамент, КМДА – внесли в реєстр, чи те, що насправді є видатним витвором архітектурного мистецтва? Ось питання. А тут цікавий момент. Дивіться, ми все ж таки, ті, хто живемо або народилися в Києві, ми часто просто проходимо по вулицях, не помічаючи, що проходимо архітектурно цікавий об'єкт. І ви, наприклад, вже як спеціаліст, чи могли б ви нам порадити, де саме нам потрібно побути, на що звернути увагу? Так само, як ви кажете, про будинок, який він якби не внесений в архітектурну спадщину, в пам'ятку, але він дійсно того вартує. Знову ж таки, це від сприйняття. Ну, для когось красиво – це арочка, цегла і ліпнина 19 століття. Той, хто розуміє історію київського зодчиства, він знає, що були цегляні артелі, і з жовтої цегли кліпали по спеціальним альбомам в день по 2-3 будинки типових в Києві. Тоді це вважалось типова архітектура, так само, ну, от як на Позняках зараз штампують оці серійні будинки. Тоді був інший час, тоді інше сприйняття. І були протести киян на початку ХХ століття проти висотної забудови по вулиці нинішній Городецького. От нинішня вулиця Городецького вважалась хмарочосами, вважалась повним нищенням архітектурної спадщини Києва, і є старі газети, які про це свідчать. Тому на той час було щось одне, на сьогодні абсолютно інші параметри, і, до речі, ще раз повторю, міжнародні параметри архітектурні, вони принципово відрізняються від наших. Але ось давайте з вами конкретний приклад – Андріївський узвіз. Всім раджу ходити на Андріївський узвіз і дивитись, як знищено і трансформовано таку пам'ятку містобудування, як стародавній Київ. Тобто був цілий ареал історичний із збереженими історичними будинками, це і Поділ, і Андріївська, і Володимирська, тобто старий центр міста, ядро, де пуб київської землі закопаний, і навколишнє в радіусі 2-3 кілометрів. Це про театр зараз, так? Це я про театр на Андріївському, який збудив спільноту, і цілий стиль Дроздовщина, так і називається, тобто це певний стиль, сучасний дуже, але чомусь він викликав негативні реакції киян. Я, наприклад, аналізуючи театр на Андріївському, звернув увагу на порушення державних будівельних норм пожежної, санітарної і так далі, і так далі. А також те, що по проєкту там мав бути скат, і не випинати кабінетом директора театру на Андріївській. Все. Тобто прибрати 60 квадратних метрів площі і змінити конструкцію даху. І все було по-іншому. Ось в цьому тонкощі архітектури. Якщо ти жлоб, якщо ти хочеш собі поверх театру зробити кабінет, то ти робиш так, щоб випинало на Андріївське оце одоробло залізне, яке абсолютно не має нічого спільного з такими основними постулатами архітектури, як ритм, пропорції, масштабність і так далі. Я не за те, щоб там були арочки, відновлення оцієї архітектури, яка називається «Київський торт». Ось є архітектура «Київський торт». Тобто це наліплено оце все. Ну, давайте, якщо ми з Ермітажу зіб'ємо всю ліпнину, зіб'ємо ці карнизи. Це просто буде три коробочки прямокутних. Їх можна зашити алюмінієм, алюкобондом. І це вже буде зовсім інша архітектура. Але всередині інтер'єри залишаться, планувальна структура залишиться, функціональні зв'язки залишаться. Тобто, що таке архітектура? Питання. Це зовнішнє чи внутрішнє? Це фасад, це одежа? Що таке архітектура? Одежа будинку? Фасад? Чи це внутрішня наповненість? Функціонал, зручність, комфортність, оці внутрішні зв'язки функціональні. Це комплексно, очевидно. Далі, а благоустрій території, чому ми не дивимося? А як під'їхати до видатного шедевру архітектурного? Де припаркуватись? Ось я їздив, 4 круги обмотав
поки припаркувався, щоб до вас потрапити на ефір. Тобто об'єкт архітектури, він починається з навколишнього середовища, він починається з функціоналу, з цільового призначення землі. А архітектор, на жаль, на сьогодні бачить лише квадратні метри і якусь замануху, вибачте, на картинках, фасад, якісь інтер'єри, якісь яскраві, популістичні, я б сказав так, зображення. Тобто, як я розумію, сам архітектор, да, все ж таки, не до кінця виконує свою роботу просто не комплексно, а, наприклад, оцінюючи там прибуток, просто вигоду. Ну, я вважаю, що Дроздов зробив шедевр, театр на Подолі. Якби він не піддався на спокуси замовника створити додаткові квадратні метри в цій мансардній частині. Mm-hmm. Ну, це моя думка. Далі, чому я кажу про популізм? Нам же ж розказували про патину времені, як воно все позеленіє через рік. Mm-hmm. Давайте підемо, подивимося. Воно позеленіло, щось я не бачив. От. І багато таких речей, які пересічному глядачеві взагалі не зрозумілі. І, можливо, сьогодні в день свята і не потрібно говорити. Треба вітати з букетом. Але я задаю запитання. А що ви думаєте, що кожен незаконний, скандальний, самочинний об'єкт не має мами і папи? Немає замовника і архітектора. Ви вірите в те, що можна щось збудувати в Києві без архітектора-автора? Всі говорять про монстр на Подолі. Ну, вибачте, не хочеться в свято, в суї пам'ятати, але будинок тут при чому? Всі обзивають будинок. Пождіть, так це ж не монстр на Подолі, це архітектор-монстр. З сертифікатом, з авторськими правами. Це ж він придумав оце все. Розумієте? І мене вчили, наприклад, основам архітектури видатні зодчі. Це і Шпара, і Хорхат, і Жежерін, і Віх. Зараз уже так не навчають. І от прикро, коли ти дивишся, що будують, і згадуєш, чому нас вчили. І оце прірва між теорією, між міжнародними якимись закидами про те, що от ми такі, як вони, і коли ти приходиш і дивишся, а що в нас такого, як в них, та нічого. У нас Департамент охорони культурної спадщини на своїх радах вчених примушує через цілу групу архітекторів, примушує до новоділів, до арочок, до цього всього ліпки. І дивишся, як зберігають пам'ятки за кордоном. Залишається те, що є предметом охорони, а поряд може бути абсолютно хай-текове, скляне, металеве, на контрасті. І тоді ти бачиш, сьогодні така технологія, такі функціональні зв'язки, а колись було ось так. Ось, знаєте, ви зараз заговорили про сьогодні, і цікаво все ж таки, от, наприклад, у мене є знайомий архітектор, і познайомившись з ним, ось нещодавно досить таки, я зрозуміла, що для мене взагалі ця сфера незрозуміла, і він розповідає про це, як, знаєте, про, от, як я розповідаю про людей, да, тому що мені подобається, він це про дітище теж розповідає. І ось сам момент цікаво, чим на сьогоднішній день, от ви ж бачите, 100% молодих архітекторів, чим вони вирізняються, що, наприклад, вони нового можуть впровадити, або от ви бачите, що тут може бути перспектива тільки трішечки ось допомогти слід. Я хочу сказати, що сучасне молоде покоління архітекторів, як ми кажемо, воно на голову вище нашого покоління на і голову. Тих, хто нас вчив. Да, на голову вище технічно. Технічно. Це технократично, це комп'ютерно візуалізовані простори в 3D, в мультиплікації, тобто ти дивишся на об'єкт уже і не можеш відрізнити, це фотографія збудованого чи це проєкт. Mm-hmm. Абсолютно інша система мислення, дизайн мислення пішов семимильними кроками. І зараз замовнику, якщо ти не покажеш, як воно вже збудовано, що там всередині, з деталями, з фасадами, з вікнами, з бліками, ніхто нічого не хоче розуміти. Ми в свій час на паперовому стенді рішиною креслили, тушю заливали, тінню, і композиція фасаду мірялась оцими законами, скажімо так, пропорції золотого січення, того, що казав нам Вітрувій, те, що ми читали у Альберті. Тобто класика відродження помножена на сучасну архітектуру модернізму. Нас так вчили. Тепер модернізм повертається. Mm-hmm. І те, що було в 50-х, 60-х роках модно, от зараз повертається.
І мало хто це сприймає. Модернізм – це функціоналізм, це інтернаціональний стиль, це все вилизано, це все сухо, без деталей, без декору. Але подача електронна, комп'ютерна, вона захоплює. Просто не можеш відірватися від цього проєкту, коли дивишся, крутиш його. Тобто натуралістичний такий стиль подачі, він спрощує сприйняття замовника. Угу. Але уже та творчість і те дітище, як ви кажете, коли ти знімаєш на відео збудований об'єкт, а потім порівнюєш з тим 3D, яке було зроблено, то, як казав один персонаж, це дві великі різниці. І ось питання, а чому ж так? Чому для замовників, для інвесторів житлових комплексів показують на картинках город-сад, мрію майбутнього, тобто, щоб просто несли гроші, а потім, коли збудують оце доробло, ти ходиш і думаєш, який взагалі придурок міг купити тут квартиру чи ще там щось. Да? Тобто, ні благоустрою, ні парковки, фасади якісь заштукатурені, а на картинці ж у архітектора було так прекрасно, але так пристойно. Ось дивіться, ми ж просто кажемо про молодь, що вони в плані технічному вже набагато краще, наприклад, за ваше так покоління архітекторів. А в чому ще їх перевага? Чи все ж таки їм не вистачає якогось досвіду із цього саме моменту креслення? От креслення вже комп'ютер давно робить за них, але молодь, от зараз, наприклад, мої студенти, я викладаю, мої студенти звертаються і говорять, а ось ви нам читали про державні норми, а ось ми тут почали робити, а в нас тут не виходить, а воно не ліпиться. І зараз світ і молодь, і старше покоління розуміють, що світ картинки настав. Не світ емоційного якогось внутрішнього переживання і домислювання. Тобто тобі треба розжувати і покласти це все діло. І вони вчаться розжовувати і робити візуалізацію. Нова професія стала. Раніше її не було, так і називається візуалізатор. І ще багато креативщик, неймінг дуже важливо. Тобто як ви лодку назовете, так вона і попливе. От, назвали ЖК Чикаго, о, ура, ми вже в Чикаго, ми там все, да? Тобто зовсім інше мислення, психологічне сприйняття архітектури працює через слова, через картинку, через... А раніше все-таки треба було уявляти той фасад, який ти бачиш на кресленні, уявляти, додумувати його із врахуванням матеріалів. Далі про матеріали. Дивіться, в нас зараз немає нічого неможливого. Зараз можна на зеленому фоні поставити картинку, і всі будуть думати, да, що у нас так. Це в журналістиці. В архітектурі так само. Можна на якісь відходи спресовані нанести плівку 3D, яка буде імітувати мармур, дерево, і ти не відрізниш від оригіналу. Я скажу так, керамогранит зараз, він красивіший за реальний граніт. А от на вашу думку, це добре, що от ми можемо, мовно кажучи, замінити візуально граніт і зробити його візуальним гранітом? Візуальним гранітом. І ось дивіться, якщо, вибачте, будь ласка, за порівняння, але якщо гіпертрофовано силіконом роблять із жінки щось більш досконале, ніж є насправді, то це добре чи погано? От для мене це погано. Для мене, якщо ви імітуєте граніт, але це алюміній з плівкою, то для мене це завжди буде еклектика, це завжди буде підробка, це завжди буде несправжнє, неякісне. Отже, фактурність картинки переважає над внутрішнім, над внутрішнім філософським, якимось стержнем, який говорить, що у нас натуральні матеріали, камінь – це камінь, дерево – це дерево, так же ж ми привикли. От ви зараз, тепер... мені здається, ви зараз, навіть, знаєте, так плавно перенесли і на наші життєві цінності, на нашу життєву історію, те, що зараз так, всі за візуалізацію, за якусь картинку, але забувають про наповнення. Усім привіт і дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, як завжди, ми вас здивували, ми вас зацікавили і обіцяємо, що далі буде ще більше. А для того, щоб нічого не впустити, головна умова – бути нашими друзями, тобто підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки і, звісно, коментар. Зустрінемось!